Понад 600 фейкових аккаунтів, керованих із Росії та Ірану, видали в Фейсбук. Усі профілі поширювали маніпулятивну інформацію на території США, країн Латинської Америки, Великої Британії та на Близькому Сході. Загалом активність тролів охоплювала понад мільйон користувачів. На думку адміністрації соцмережі, координатори фабрики тролів витратили на рекламу більше 12 тисяч доларів, а впливали на громадські переконання під час останніх президентських виборів у США та референдуму щодо виходу Британії з ЄС.